Thank you.
Як вишеньки. Нравляться їй. Шовковочка. А так, аскорбіночка там є. Сладості, да? Сладості. Хорошенькая какая, хорошенькая. Крупная какая. На, вишня, на. Шовковочку. Шовковочка їй як понравилась, да? Понравилась. Я знаю, тому що колись і не раз замічав возле води росте шовковиця, а там карася, а там плотви возле тої шовковиці в воді. Тоже вітамінчики їсть. Рибка з нашої їсти. Ух ти, хороше! Ну, хорошенька яка! Крупненька! Істе, стой, така ж все скользка! Ось таке крупне, що витягнути не можу. Красноперка, ти ба. Красноперочка. Ти дуй, а? Краснопер. Красноперка. Ух ти, ти що так тянуть?
Оце плотвичка хорошенька. Ух ти, хорошенька. Виджигір'я. О, карасик попався нам. Карасик попався, ти диви. Маленький, правда. Ну, взяв на вишеньку, шовковочку. Взяв, опускаємо. І карасику понравилось. Так. Ну, я думаю, якщо б ми взагалі, я ж ловлю не на дні крючок вожу, а вожу на пів води. Може, чуть ниже пів води. Тут посередині десь глибини 2, ну, до 2,5 метрів. Може, і того нема, звісно. А я роблю глибину десь 1,50 м, 1,60 м. Ну, а якщо на дно положити, я думаю, можна і карасика потягати. Ого! Хороша плотвиха. Ух ти, яка жирна. Уху. Оце хорошенько. Красавиця. Щось інтересне бере. А ну, ух ти. Плотвичка. Іди сюди, Боба. В общем, зробив глибину десь 2,30. Поплавочок у нас трошки приподнявся. Тобі крючок у нас лежить на дні. І край грузика теж на дні. Попробуємо на карасика. Попробуємо на карасика, бо тому що зараз вітер дує з лівої сторони за течением, і воно може під вечорок воно все успокоює. О-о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 -
Дивіться, який живець попався нам. Карасик. Ай-яй-яй, такий маленький, ай-яй-яй. Там, де маленький, там і здоровий. Ага, щось трогає. Ну-ну-ну-ну-ну. Ну, давай-давай. Походу, карасик. Карасик, а ну-ка. Ух ти! Ось ти це затягує, так, як коробка тягне. О, це ладошка, це ладошечка. Це ладошечка взяв. Ладошечка. О, як заглотнув. Ого. Ого. Да. Ох, ти, як. Ти йди сюди. Ого. Ну, теж ладошечний карасик. То хороший. Жовтенький попався. Ого, ого, ого. Оце да, положив удочку. І все. І поздно. Удочку положив, расслабився. І все. Прийшов держати. Трому несе, а?
це що, клює? Так. Да. Блядь, давай. Що там таке? Не пойму нічого. Ще оборвав чи що? Оборвалась леска, йо-моё. І карась таки хороша. Леска оборвалася. Хорошо, що не ушов з лескою. Хороший попався. Сразу взяв. Кабанчик такий. Сразу взяв. О! Хороший кабанчик. А леска обірвалася. Возле катушки десь перекрутилася і обірвалася. О, та тут метрів 10 обірвалася. Так, ладно, зараз буду чинити. Ух ты, давай. Иди сюда. Щось попалось. Що попалось? Плотва вроде. Да, хороша плотвичка попалася. Хороша. Що-то попалося. А що? Ой, і трава попалася. А що ж там на крючку? Ой, карасик. Карасик на крючку. В траві прям. Ай-яй-яй. Маленький карасик попався. Невеличкий. Отпустимо його. Який то він битий, ну. Вона щука ганяла, ой, хвоста нема. А може черепахи? Черепах хватає тут. Черепахи рибу теж їдять. Притаплює. Ого. Ого. Ладошечный карасик. Так, ну що, попробуємо ще плотвичку впіймати. Я уменшив глибину, зробив метр. Плотвичку впіймати і, мабуть, хороше. Хвати. Я там примерно вже предполагаю, кілограмчика 2 єсть. Опа! Хорошенька плотвичка. Така вся крупна, хороша, жирна. Та взагалі красива така. У мене вже і манки немає. Вже кусочок. Кусочок остався. Ладно, оцей кусочок доб'єм. І хорош. Іди сюди, все. Красавица наша. Вот такое. Все, хорош. Ну что, друзья, будем заканчивать на цій плотвичці нашу рыбалочку сьогодні. Сейчас подивимся, что мы сьогодні впіймали. Ну, десь примерно с часу. Дня до 5:30 вечора. Що у нас тут? Все, маночки немає. Скушаля. Угу.
Клотвичка хороша. Ну, кілограмчика. Два є, і карасики попадались, і клотвичка так отлично. Ну, кілограмчика два. О. Скучно не було. Ну, мелкі карасики попадались, пускав їх. Да, були сходи. Сходи були, звісно. О. Та й так. То не вовремя, то поздно подсікнув. Ну, на манку, звісно ж. Це нормальне видіння. Це нормально. Ну, в общем, друзі, показав вам, як працює манка з вишнею і з шовковицею. Ну, як ви бачили, суперські. А чого б і не суперські, там і аскорбін. Там же всі вітамінчики, все, то, що, в принципі, риба любе. Я думаю, рибаки зі мною согласяться, тому що це натуральне, там є вітаміни, і рибі вони теж нужні. Тому що, навіть, може, хтось замічав, над водою було фруктове якесь дерево росте, а там плотва гуляє рядом, видно, поверху гуляє. Не просто так, не просто. Ягодки, все воно почне падати, бродить. О, і от такі діли. Так що... Все. Кому, кстати, друзі, хто не знає, як зробити резинову манку, я закріплю ссылочку під відео, на відео, де я показую, як її робити. Там немає що робити, там легко. О. Делайте, рибачте, получайте удовольствие. Не хвоста вам, не чешуї. Всім пока. До следующих відео. Следующие відео у нас будуть. Не буду казати. Ось таке людина слово. Если сказал, надо робить. Так что я пока промолчу. А вы ожидайте. Будет интересно.